Мама з Ромою побігла. Опа, щось знайшов. У нас прохолодно стало. Всі повдівалися. О, а ну сам залізе. А однієї сходинки немає. Давай, Ром. Вони не дуже зручні, маленькі. Це ще підозру, що капати почала. А? Зараз підійшимо додому, значить. Ого. Побігли, побігли, даром? Побігли. Мама тебе тільки підстраховує. Мама тебе не тримає, не тримає. Вчепився? За пальці. Ну, так все правильно. А що, якщо і я? Так впевнено, з пальчиком. А ви є? І знову погнали. Ні, мам, капає. Ну а що дощ для моряків? Ну, підемо в АТБ тоді. Побачив, посміхнувся. Ловити Рому? На гірку. Так ти ж сказала, що стрьомно, чи тут? А що, ти з телефоном будеш ловити? Давай, сідай. Сідай. Поїдь. Ні, з телефоном. Мамі телефон. Поїдь. Зачепились ботики. Все, погнали додому. Ні, воно можна. Все, погнали додому. Мама щось повзе якось.